В рамках проекту «Еконет» днями надвірнянці приймали румунську делегацію, яка приїхала на Надвірнянщину із офіційним візитом. Основна мета співпраці між регіонами України та Румунії – це підтримка економічного розвитку в Івано-Франківській області і повіті Марамуреш, що у Румунії. Розвиток інфраструктури, підтримка малого та середнього бізнесу. З гостями з-за кордону зустрілись також наші журналісти. Партнерство без кордонів. В такому напрямку Надвірнянщина працює вже не один місяць. Співпраця між українцями і представниками інших європейських держав – запорука успішності району. Тому приймати офіційні делегації стало для Надвірної звично. В рамках проєкту «Еконет» до районного центру завітала румунська делегація. Візит проходить в рамках програми «Еконет», мережа бізнес-центрів, які створені у слабо розвинутих територіях, на території Румунії і на території України. Туди входять селище Войнилів Калузького району і село Зелена Надвірнянського району. Партнерами цього проєкту є фонд підтримки підприємства Надвірнянщини. І ми провели вже кілька заходів у цьому проєкті, побували в Румунії, частина вже заходів проведено в Україні. І це третій візит в Румунію до нашого району. Основні завдання співпраці – це створення центрів розвитку сільського підприємництва та мережі «Еконет», розробка місцевих стратегій розвитку бізнесу. Під час зустрічі гостей цікавило, як функціонує район у цілому, наскільки є підтримка з боку держави, а така співпраця як для українців, так і для румун є корисною. Основна мета нашого візиту – це обмін досвідом між нашими територіями, зустрічі з різними бізнесменами, які розгортають діяльності на ваших теренах і на наших теренах, а також наш транскордонний проєкт. Найбільше вразило румунську делегацію на Прикарпатті – це землі, які пустують. Про родючість українських земель гості добре знають, не розуміють, чому ми не використовуємо їх за призначенням.